Чи можна без мікрофону? Як? Краще з мікрофоном, тому що записується воно тоді краще, навіть от я бачу. Дійсно, стіни ці для мене трошки рідні. Дякую за можливість знову тут побувати. Я тут обидва рази захищався в цьому залі. Працював вже в інституті металофізики, в магнетизмі. Зараз університет. Ну і те, що я сьогодні поправся розказати, ну, це така більш оглядовий матеріал, там є певні вкраплення оригінальних частин, але в основному це матеріал оглядовий. Такий собі, значить, екскурс в топологічні явища низьковимірних квантових магнітів. Ну, ось приблизно перелік тих тем, які я сьогодні хочу торкнутися. Почну з тунелювання намагніченості. Квантовий магнетоскопічний квантовий ефект в наномагнетиках і текстурах. Далі, оскільки це теж топологічний ефект, він буде слугувати таким мостиком до подальшої теми, нагадаю, що таке перехід терезінського кустовиця Тауреса, і потім розглянемо, які ефекти пов'язані з топологією. Частина з них спостерігається, частина тільки, значить, як теоретична можливість, було одно і було виведено антитермал. Ну, якщо так, значить, задати таке глобальне питання, де лежить межа між класичним, умовно кажучи, магнетизмом, квантовим магнетизмом. То, ну, квантовий магнетизм — це трошки як сьогород, магнетизм класичним не буває, оскільки самі явища магнітних моментів, відмінна взаємодія і так далі, але все ж таки це певна стійка термінологія, тобто ті явища, які, умовно кажучи, можна в магнетизмі описати, базуючись на рівняння Ланда-Уліфшица, да, називають класичним магнетизмом, а те, для чого вже треба, значить, серйозно застосовувати якось квантову механіку, теорію поля, це, значить, якось має такий ярлик квантовий магнетизм. От якщо ми спитаємо себе, де пролягає ця умовна межа, то, ну, зрозуміло, що цей макроскопічний класичний чи квазикласичний підхід, він гарно працює тоді, коли ви маєте справу з макромагнетиками, то там, де ці числа спінів макроскопічно великі, і можна з загальних міркувань очікувати, що квантові ефекти, і в тому числі топологічні ефекти, які пов'язані з квантовою механікою, вони будуть якось сильніше проявлятися, коли ви переходите, значить, рухаєтеся в цей пік до окремих спінів, як, ну, екстремальний випадок, та вже реально квантового випадку. Ну, і десь між ними будуть лежати оці випадки, де ми говоримо про макроскопічні квантові явища, про тунелювання намагніченості, яке відбувається в наночастинках, в нанокластерах і в також нанорозмірних магнітних текстурах. Ну, класичним таким парадигматичним прикладом молекулярних кластерів магнітних є, ну, ось тут приклад декількох кластерів, тут приведений повний спін в основному стані. Тобто ці частинки, які складаються відповідно з невеликого та порядка 10 кількості магнітних іонів, мають, тим не менше, нескомпенсований досить великий спін в основному стані і є більш-менш ідеальними кандидатами подивитися на квантові ефекти в магнетизмі. Ну, чого ми очікуємо взагалі, крім зменшення кількості частинок, як параметр, коли проявляються квантові властивості, теж така загальновідома теза. Квантові властивості проявляються ще, коли ви переходите в більш низькі розмірності. Число частинок при цьому, число спінів може бути великим, мікроскопічно великим, але за рахунок цього зниження розмірності теж сильніше проявляються квантові ефекти. Ну, я думаю, що в принципі це більш менш відомо, що мається на увазі під низькорозмірністю. Тут на екрані приклад такого, ось таку сполуку, значить, вона належить до класу, який жартома називають telephone number compounds, оскільки, значить, числа тут такі великі, що якщо ви на них подивитесь, це виглядає телефонний номер. Вони характерні, значить, тим, що всередині цього, ну, звичайно, це тривимірний кристал, всередині цього тривимірного кристалу є багатий набір квазіодоримірних структур, тут є ланцюжки, фрустровані ланцюжки,
ланцюжки, і спінові драбинки, і по всьому. Значить, тут досить великі вмінні інтеграли в цих системах, але, тим не менше, якщо ви подивитеся на температуру тривимірного впорядкування, вона порівняно з G дуже низька, що є характеристикою, що показує розчепленість, так би мовити, цих розвинених структур. І оце якраз один із прикладів матеріалів, де ми очікуємо теж сильних квантових ефектів. Ну, зрозуміло, що є великий дуже спектр зараз відповідних сполук, я не буду їх перераховувати, не цьому зупинятися. Якщо ми, скажімо, йдемо в розмірність 2, ну це, ясно, це шари якісь, ну, дуже, напевно, вже всі знають, що таке квазивимірність після появи графена. Значить, крім графена, є, звичайно, багато магнітних сполук, які мають відповідну властивість карно розщеплених, так би мовити, шарів магнітних іонів. І саме це поле є найбільш таким багатообіцяючим для пошуку того, що називають квантові спінові рідини. Ну, що під цим розуміють, це значить, ну, в ідеалі квантовою спіновою рідиною називаємо щось, де тривимірне впорядкування, температура дорівнює нулю, тобто навіть коли ви йдете до абсолютного нуля, у вас не виникає магнітне впорядкування. Тобто це означає, що у вас всередині якийсь сильно корельований стан, який пов'язаний з низькою розмірністю цієї системи. Ну, ось кілька речовин, які, значить, кожна по-своєму цікава, я не буду зупинятися на деталях, але це все в рамках того, що можна сказати, як пошук цього квантової спінової рідини. Якщо ми повернемося назад до спроби описати нанокласи, що ми очікуємо порівняно з класикою? Якщо ви маєте, скажімо, якусь однодоменну феромагнітну частинку, хай це молекулярний кластер, чи просто нанорозмірна частинка, не так уже було. Це допущена одиниця, велике число атомів якимось спіном. І можна розглядати в зв'язку з однодоменністю, в принципі, хорошим наближенням, ну, як гігантський спін, NS. Якщо подивитися, що ми очікуємо класично, ну, класично ми очікуємо, є якась анізотропія, яка, скажімо, фіксує, наприклад, легковість. Тобто ви очікуєте два стани по і, відповідно, протилежно до цієї осі. Якщо підключити квантову механіку, то стає зрозумілим, що, ну, у вас якийсь двох'ямний потенціал, напевно, да, і це два еквівалентних кінівки цього двох'ямного потенціалу. Відповідно, з реальних міркувань ви між ними маєте спостерігати якісь переходи, і справжній основний стан повинен бути симетричною, да, комбінацією із цих апдалень. Як це працює, і які жертви з'являються, коли ми розглядаємо Київ? Ну, ось найпростіший анекдоміан, який описує ось таку частинку, розлежені цього гігантського спіну, тобто тест вважається великим. Якщо ви хочете квазикласично описувати рух цього, по суті, одиночного спіна, але великого, тут зручним формалізмом для цього є формалізм інтегралу по шляхах, коли ви перебираєте всі можливі конфігурації, всі можливі траєкторії в часі. Да? Це система, як дивитися з точки зору розмірності, це розмірність 0 плюс 2, є у вас тільки час, 0 плюс 1. І ви перебираєте всі траєкторії, як направлений у вас спін в часі. Ну, стандартним інструментом для цього є так звані спінні когерентні стани. Ну, це одні із когерентних станів, які застосовуються. Уявити собі цей стан можна дуже просто. Ви берете, скажімо, якусь вісь квантування, берете спіновий стан, який має максимальну проекцію вздовж цієї осі, далі просто робите поворот цього стану в той напрямок, який задається там кутами ТТФІ, який вам треба. Після цього ви маєте фактично повернути цей стан в maximal weight state, повернути в певному напрямку, і відповідно ви будете мати ось цю властивість. Тобто це щось таке найближче до класичного там уявлення, знаю, про спінок, про стрілочку. Ну, ось явний вигляд, де спіна одна друга дуже-дуже простий. Це відомий вираз, значить вони стають більш
траєкторія n від часу. Перейдемо до лагранжевого опису, ми побачимо, що ефективний лагранжеон у нас має ось такий вид. Ну, це середня ефективна енергія, так? А оця частина вона грає роль такого кінетичного члена, кінематичного члена. Зверніть увагу на структуру, значить тут фактично йде похідна по часу від стану ось цього когерентного, середня фактично від оператора похідної до часу. Значить, якщо це розписати конкретно для вигляду цих когерентних станів, які задаються через двома кутами ТТФІ, оця кінетична частина, вона приймає ось таку форму. І, як правило, застосовується аналогія з електромагнетизмом, коли у вас в лагранжеоні є додана ось такого типу, де вектор потенціал, де на, ну, там це похідна від координати, да, від спектра координат, а тут у нас цей одиничний вектор, який описує напрям спін. Цей лагранжеон, якщо до нього придивитися, він досить таки простий. Тета, наприклад, змінна, вона входить взагалі без похідної по часу. І ви можете просто взяти мінімум цього лагранжеона по тета, підставити ту мінімізацію, виключити нульову мінімізацію цю змінну, і отримаєте тоді лагранжеон, який залежить тільки від кута фі. Якщо ми подивимося на всю структуру, то ми бачимо, що це відома в квантовій механіці проблема, яка задачка, кажуть, той проблем, яку я правило називаю частинка на крузі. Ну, як її собі можна уявити, коли таке виникне? У вас є частинка, та, яка десь там прибита гніздочком до якогось центру, вона крутиться по радіусу R по колу. Ну і для того, щоб отримати такий лагранжеон, в принципі, можна сказати так, частинка заряджена, і у вас перпендикулярно до цієї площини, в якій вона рухається, є магнітне поле. Тоді у вас буде з'являтися якраз ось така фаза із вектор-потенціалом цього поля. І ось так буде виглядати ваш лагранжеон. Якщо ви дивитесь на цей лагранжеон з точки зору класичної механіки, у вас перший порох, який виникає, це викинути чорту ось цей останній додаток. Він є повною похідною і на урівняння руху не впливає, значить викинути. Виявляється, що коли ви робите задачу квантово-механічну, то це неправильно. Бо це в вигляді втрачаєте дуже важливий ефект. Як це можна зрозуміти? Значить, ну, ось потенціал, який у вас тут виникає, да, він ось такий двох'ямний. Да? В нього є оці самі два мінімуми, які відповідають двом еквівалентним класичним станам нашої частинки. І ми очікуємо якогось тунелювання всередині цього двох'ямного потенціалу. Ну і стандартним засобом для того, щоб розглядати такі задачі тунелювання, є інстантони формалізму інтегралу кошика, тобто ви переходите, робите стандартний трюк, ви переходите від нормального часу до евклідового часу, і таким чином переходите від звичайної дії до евклідової дії. Тобто ви при цьому розвертаєте, у вас оцей фактор в інтегралі кошика стає такою вже експонентою дійсною, в якій стоїть евклідова дія, у вас виникає зразу аналогія з статистичною вагою, з ваговим множником статистичним, задачах статфізики. І при цьому ось ця евклідова дія у вас, ніби, якщо придивитися, так, то вигляд такий, ніби у вас потенціал помінявся на мінус потенціал. У вас замість двох'ямного вийшов такий двогорий. От відповідно, тепер вас цікавлять траєкторії, які мінімізують цю евклідову дію. Да? Вони дають більший внесок в інтеграл по шляхах. Всі траєкторії, да, які не оптимальні, будуть сильно дивитися ці експоненти. І мінімум цієї евклідової дії якраз відповідає інстантовному розвитку, який, якщо ви дивитеся на цей потенціал, це коли у вас частинка з цієї, скажімо, скочується і сюди піднімається. Їй якраз вистачає енергії, щоб піднятися з цього пасіку. Це, відповідно, оці траєкторії, вони будуть вносити найбільший внесок в цей процес тунелювання. Ну, далі є там певна технічна частина, якщо ви ще маєте розглянути ці траєкторії, якісь флуктуації навколо них, це все акуратно порахувати. Якщо це все зробити, то виходить ось такий результат, що у вас дійсно відбувається тунельне розщеплення основного стану. Да? Замість двох еквівалентних станів з однаковою енергією у вас виникає розщеплення, тобто симетрична і антисиметрична комбінація апа і дауна, і в них різна енергія.
це розщеплення. Сюди входить той самий коефіцієнт альфа, да, який стояв при тому додатку, який ми хотіли би викинути з точки зору класики. Чому він ввійшов? Чого він дає ефект? Дуже просто зрозуміти. Подивіться, от у нас, оце ж частинка на крузі. Да? Ось ці два мінімуми того вашого двох'ямного потенціалу. Один при фі дорівнює 0, другий при фі дорівнює пі. Коли ви тунелюєте з одного в інший, да, інстантонів є два. Траєкторії, якщо ви хочете попасти з нуля в пі, у вас є дві траєкторії. Одна така і одна така. І коли у вас стоїть там доданочок типу альфа на фіну від фі, то в одному випадку ви, рухаючись по цій траєкторії, зберете фазу пі на альфа, да? А в другому випадку ви зберете фазу мінус пі на альфа. Ну, якщо альфа не дорівнює одиниці, то це, взагалі кажучи, у вас збереться якийсь косинус, і в результаті ви маєте розцінуючий множок. Причому в цей, це чисто квантовий ефект. Це, ну, навіть, якщо там шукати аналогію, на що це схоже, це найбільше схоже на ефекти Аронова Бома. Тобто ми бачимо цей ефект фази, як би мовити, і тепер ця фаза, вона пов'язана з якимось фіктивним оцим вектор-потенціалом, який, ну, якщо це дійсно магнітне поле, то це просто ефект Аронова Бома. Але якщо ми повернемося тепер, да, ми прийшли до цієї задачі із спіна, то це отой наш фіктивний вектор-потенціал. І якщо я тепер транслюю ось цей результат для частинки на крузі, на частинку феромагнітну, я отримую відповідний результат для розщеплення рівні. Ну, це приведений результат для ground state, так само ясно буде розщеплюватися кожен всі збуджені стани. В цьому косинусі, який, да, був пов'язаний з цими осциляціями аронбомівськими, туди ми бачимо, що входять спін частинки і ще входить магнітне поле. Воно додається теж, значить, входить аналогічним способом, множиться на те, що потрібно від фі по часу. І відповідно ви бачите, що ці тунельні осциляції, тунельне розщеплення, вибачте, буде осцилювати як функція зовнішнього поля. От відповідні експериментальні картинки, це три перших рівні, це краунстейт і два наступних, як вони, як це розщеплення міняється дійсно з полем. Тобто ви можете, відповідно із цих ефектів топологічних, ви можете контролювати полем зовнішнім, значить, тунельне розщеплення, ви можете, в принципі, керувати оцим квазі-кубітом, яким у вас є ось цей нанокластер. Ось такий ефект, найпростіший, напевно, який є топологічним ефектом в магнітні. Можна трошки складніший приклад подивитися, якщо у вас вже не нульвимірна система, а трошки складніша. Давайте візьмемо собі іншу якусь систему з двома еквівалентними станами. Наприклад, у вас є доменна стінка. Давайте для прикладу, нехай це в мене легка площина. Тобто в мене є ось такий стан доменної стінки, є такий стан доменної стінки. Відповідно, ці два стани класично мають одну і ту саму енергію, і так само можна поставити питання, що відбувається на квантовому рівні. Ну, тепер це вже не нульвимірна задачка, да, це ви вже не зведете до якогось одного спіна, цю задачу треба дійсно розглядати, ну, певний розподіл поля, да, і ви переходите, пошукаєте якийсь процес, тепер оцей інстантон. Це буде якийсь процес, який переводить вас від такої конфігурації в таку, да, з одного, з однієї ями потенціалу в іншу. Якщо написати відповідну ефективну дію, то тут дві розмірності, ці дві змінні, дві координати, одна з них — це простір, інша — час. У вас з'являється тут така особливість, з'являється ось такий доданочок, який теж є аналогом ось того альфа на фі прохідної часу, в тому плані, що він є теж повною прохідною, і якщо ви дивитеся на цю тіло з точки зору класики, то ви маєте викинути. Але ви бачите, що це певний внесок в дію, певний внесок, який приводить до фазової економіки, і абсолютно аналогічно тому, як у нас була інтерференція різних інстантонних траєкторій, які ведуть від нуля до пі, по різним шляхам.
екран. При цьому тут у нас буде інтерференція різних траєкторій, які переводять вас від одного стану до іншого. Ну, ось приблизна картинка, як це. Ось ця місце простір, а це місце час. Тобто ось якщо я дивлюся, скажімо, на нижню частинку, ось це до мене стінка, яка розвертається ось так, а приходжу я до конфігурації, де вона розвертається ось так. Коли ви пов'язуєте між собою ці конфігурації, у вас виникає тут от щось таке посередині, що виглядає як магнітний вихор, якщо ви забудете, що це насправді час. Ну, це ось такий, така інстантонна конфігурація в просторі часу, яка і буде визначати там, відповідно тунельне розщеплення, і її буде визначати. Виявляється, що ось, якщо ви подивитеся на цей топологічний заряд ось такої конфігурації, то він буде одна друга. Відповідно, в центрі у вас є можливість або стрілочка стирчить вгору, або стрілочка стирчить вниз. Ви переходите від однієї конфігурації від цієї до цієї, або через, повертаєтесь через північ, да, або через південь. Відповідно, у вас будуть два значення топ-заряду, які до цих траєкторій належать. Будуть різні фазові множники в інтегральному режимі. Відповідно, у вас буде виникати абсолютно аналогічний ефект осциляції із такого фазового множника. Якщо ви проробите відповідні обчислення, то у вас виникає абсолютно аналогічна картинка з осциляціями польовими. Ну, при цьому тут, якщо порівняти там, період осциляції з парамагнітним нанопластером, то період набагато менше стає. Це, ну, це один із, одна із особливостей антиферомагнетику. Відбувається. В багато параметрів попадає обмінний інтеграл, так зване обмінне підсилення, і тому різко міняються відповідні там, характерні поля, характерні періоди осциляції, порівняно з ферамагнетом. Ну, це такі, як ви мовите, квантово-механічні, по суті, задачки. Так, якщо ну, остання була трошки складніша, то розумніше була польова, це квантово-механічні задачки нульвимірна була для кластера. Якщо ми тепер будемо потихеньку рухатися в напрямку одновимірних двовимірних, на частинах вже розподілених полів, тут варто згадати такі важливий фазовий перехід, який Березінського простору, це фазовий перехід. Це яскравий приклад в класиці, да? Це не є квантовий ефект, це чисто класичний ефект, але він теж топологічний. Це, ну, свого часу це був великий шок, так би мовити, для людей, які займалися фазовим переходом, це окремий клас універсальності. Значить, що це таке? Значить, ну, якщо уявити собі, ми вже бачили тільки що на картинці, там, типу магнітного вихору, да, уявіть собі, що у вас є просто двовимірний магнит з легкою площиною. У вас можливо мати там ось такі, ну, просто текстура типу вихору. І знову таки у вас є можливість, да, в центрі гору, вниз. Якщо ви подивитеся на енергію цього вихора, то ну, ви маєте там зробити висновок, що такі конфігурації вони абсолютно невигідні, бо якщо ви порахуєте енергію такої конфігурації, виявиться, що вона логарифмічно розходиться із розміром системи. Тобто, ну, відповідно, якщо у вас система мікроскопічно велика, цей логарифм розміру теж мікроскопічно велика величина, і ніби внесок ваговий, там, статистична вага таких конфігурацій, вона десь так не. Але суть в тому, що ми дивимося, так, коли ми розглядаємо статистичну задачу не тільки на енергію, ми дивимося на вільну енергію. Тут ця енергія, вона ніби бореться з ентропією вільної енергії, а ентропія веде себе так само логарифмічно. Ну, це відомий аргумент на пальцях, як зрозуміти, перехід Коста-Лецатауса. Ви дивитеся на вільну енергію одного вихора і бачите, що вона стає від'ємною при температурі, яка більше через критичне, якогось критичного значення, яке пропорційне до вільного інтегралу. Що це означає? Це означає, що вище цієї температури вам вигідно створювати такі, ось такі текстури. Ви починаєте їх створювати, ясно, що в якийсь момент у вас це діло закінчиться, оскільки вони взаємодіють і якось цей процес себе обмежить, але ви розумієте, що наявність певна критичної температури. Ну, якщо це явище розглядати не так на пальцях, а як треба, то виявляється, що ця критична температура, вона розділяє дві різні фази.
увазі, ці вихори вони теж існують, але вони зв'язані в пари. Причому, якщо вихори в парі пробують розходитися, то енергія такої пари вона росте лінійно з відстанню між вихорами, тобто вони, ну, це конфайнна ситуація конфайнна. При ось цій критичній температурі у вас відбувається деконфайнмент цих вихорів, і у вас фаза інша, в якій є вільні вихори, вже не пари, а у вас фаза, де є на нульова концентрація вільних вихорів. Ці дві фази вони відрізняються, ну, насправді ця низькотемпературна фаза, вона виявляється, теж не має дальнього порядку, вона має квазідальний порядок з гидрологічно складаючими кореляціями. А ось ця фаза високотемпературна, вона має тільки ближній порядок, відповідно, збудження магнітні мають щілину, а тут щілені. Тобто, ну, якщо ось це веде себе більш-менш як майже впорядкований магнетик, то це такий собі магнетик з щілиною, і він характеризується наявністю цих деконфайнних виходів. Ефект дуже красивий і чисто класичний. Це може бути. Да, ми розглядаємо це просто температурний фазовий перехід окремо класу. Якщо ми подивимось на те, як описувати магнетики, скажімо, одновимірні, да, тобто у нас розмірність 1 плюс 1, одна просторова, одна часова. Якщо побудувати аналогічно на цих спінових квадратних станах якийсь польовий опис для найпростішого випадку, ви берете просто там ланцюжок, який побудований з спінів S. Ви отримуєте ось таку цікаву клінову дію. Ну, знову тут, да, дві координати – це простір і евклідів час. У вас тут знову виникає ось цей топологічний доданок, да, який приймає значення цілі. І це пов'язано з відображенням сфери на сферу. Да. У вас є одна сфера – це простір зміни вашого одиничного вектора, а друга сфера – це ви берете як ніби двовимірний оцей простір-час і згинаєте його, закільцовуєте його теж в сферу. Як в теорії функції комплексної лінії. Відповідно, ми бачимо таку цікаву штуку. Тут оцей коефіцієнт при цьому топ-заряді, він цілочисленний, він має ось таке значення – 2πs. Що це означає? Ну, от у нас будуть різні польові конфігурації з різними Q, з різними цими топ-зарядами. Якщо у мене спін цілий, от уже, значить, тут видно з цього, що, ну, тоді оці всі множники, які в мене є в інтегралі по штрихах, вони всі будуть тривіальними, вони всі будуть одиницями. Якщо спін у мене один, або два, або три цілочисли. Якщо спін напівцілий, одна друга, три друга і так далі, то в мене ці множники вже будуть різними. Вони будуть приймати значення або плюс один, або мінус один, в залежності від конфігурації, в залежності від топологічного заряду. Тобто в одній ситуації, да, коли цілий спін, то ви можете просто забути про існування цього множника. Це тривіальний множник всюди одиниці інтегралі. Коли спін напівцілий, він має якось іграти. Аналогічно до того, як у нас були осциляції, якийсь там, да, а тут це якийсь фактор залежний від спіну. Або є квантова інтерференція, або її немає. Як виглядають ці конфігурації з різними Q? Ну, одну ми вже бачили, це виход, який має Q, одна друга, ну або мінус одна друга, якщо я цю співочку в центрі направлю. Ось трошки складніша конфігурація, яка має Q до рівня одиниці. Вона вже, як ви бачите, локалізована, в неї скінченна енергія чи дія, да, якщо в цих термінах ми говоримо. Найбільш така загальна конфігурація з Q до рівня 1, вона складається якби з двох таких вихорів, які ви, в принципі, можете розводити на велику відстань. Ну, ось тут приклад, це показана тільки Z-компонента такої конфігурації. З двома вихорами, ви бачите, що один з плюсом, один з мінусом такий внесок. Тепер, якщо ви дійсно починаєте працювати з цією моделлю і дивитися на ефекти цього топологічного доданку, то ви приходите до такого висновку. Коли спін цілий, так, тоді вам начхати на топологічний член, ви його просто викидаєте, і ви дивитеся, ваша модель фактично еквівалентна статистичній задачці про двовимірний класичний магнетик,
при якійсь ефективній температурі. Це у вас просто ваша задача квантово-механічна, еквівалентна класичній. І ось от той ефект Костерліца-Таулюса. У вас була б якась температура критична, оскільки у вас ізотропна, да, якщо у вас ізотропна система, то ця критична температура, от Костерліца-Таулюсівська, йде в нуль. І у вас завжди розпорядкована оцей ланцюжок. Тобто відсутній даний порядок, навіть при температурі нуль. Да, ми говоримо зараз про квантово-механічну задачку, це аналогія з температурою, вона чисто аналогія між квантовими інтегралами шляхами і статсумами. Тобто це розпорядкований, це та сама квантова спінова рідина, але вона одновинна. Якщо ж спін у вас набільшує на другу тренуру, тоді у вас дійсно є індиференція різних конфігурацій. Як оцінити, що це буде за ефект? Давайте зробимо, значить, якщо ми введемо якусь легеньку, скажімо, легкоплощинну анізотропію, тоді ми знову будемо думати в термінах вихорів. Вихорів, тих, які мають заряди топологічні плюс-мінус одна друга. І коли ви сумуєте внесок цих вихорів з зарядами плюс-мінус одна друга, ви отримуєте ось такий доданочок. Косинус цього тета пополам. Косинус пі с. Якщо с напівціле, це буде нуль. Тобто ви ефекти, які пов'язані з вихорами, ви множите їх на нуль. Тобто ви от той перехід, який був Костерліц-Таулюсівський, ви його знищуєте за рахунок цієї деструктивної квантової інтерференції. Тобто він пропадає. І у вас повністю вся ця ваша фаза, вона як ніби низькотемпературна фаза Костерліц-Таулюса з квазідальним порядком, з алгебричними комбінаціями. Це явище, воно відоме там, десь з початку 80-х років, як Холдинс конджекча. Сам Холдин дуже протестує, коли це називають конджекча. Ну, власне, він не правий, бо це вже встановлений факт, але термін залишився, чомусь вижив. Не називають чомусь теорема Холдина. Як зрозуміти цей ефект трошки на пальцях? Якщо попробувати зрозуміти цей ефект відмінності цілих напівцілих S на пальцях, то можна побудувати собі таку картинку. Якщо ви дивитесь на ланцюжок спіна одиниця, пробуйте зрозуміти, звідки ж там береться розпорядкований стан, збудження мають щелину, да? Звідки це береться. Давайте уявимо собі спіна одиниця, як набір з двох спінів одна друга. Та між цими спінами є обмінна антиферомагнітна взаємодія. Ми пам'ятаємо, антиферомагнітна взаємодія між двома спінами, вона хоче синглет. Ви будуєте ось ці синглети, up-down, minus-down, up. І оцей кружочок символізує те, що ви маєте симетризувати у цих фіктивних спінах одна друга, да? Бо ви насправді взяли спін одиниця, розбили його на спіни одна друга, ви маєте відбуватися по симетризації. І це ваш такий грубе наближення до основного стану. Можна побудувати модель, трошки зіпсувати гайзенбергівську ланцюжок, щоб це стало точним основним станом. Але це є непогане наближення до основного стану антиферомагнетики спіни одиниця такого ланцюжка. Виявляється, якщо ви подивитесь на таку хвильову функцію, так побудовано, в ній буде якийсь там прихований, так званий hidden топологічний порядок, який можна собі на пальцях проявити. Просто ви берете, да, от в цій хвильовій функції стане спіна одиниця плюс 0 і мінус. Це тоді виглядає як розбавлений антиферомагнітний порядок. У вас завжди після плюса має йти мінус, після мінуса плюс і так далі. І ви це все можете розбавляти довідною кількістю нуль. А збудження в цій системі, ну, можна сказати, що це доменна стінка в такому порядку, а можна простіше сказати, що ви берете один із цих синглетів просто і збуджуєте електрику. Ясно, що це буде коштувати скінченну енергію, пов'язану з J, з відмінною константою, відповідно, у вас буде збудження буде надвищувати. Ви можете продовжувати таку картинку абсолютно аналогічно малювати для вищих спільнів, але для напівцілих спільнів ви таку штуку вже не намалюєте. Ви не намалюєте транзиційний варіант і стан ось такий. Якщо S напівцілий, тобто ви розбиваєте його на непарну кількість спільнів одна друга. Для напівцілого спіна, якщо ви пробуєте побудувати щось таке, то ви приходите до демеризованих станів. Так? Або так,
не у вас еквіваленти знову таки по енергії. Знову, що відбувається в квантовій механіці? У вас є доменні стінки, які пов'язують ці стани між собою, і виявляється, що вони існують, як ніби ваш справжній ground state, є такою суперпозицією цього і цього з врахуванням якоїсь скінченної кількості, скінченної густини, ось таких доменних стін. Ну, такий об'єкт, як ви бачите, він несе спін 1-2. Зовсім не як звичайний магнон, який має спін 1-2. Ну, і, відповідно, для такого збудження застосовують термін спіном, і збудження в такій системі є парами, ну, то як доменну стінку, ви ці штуки можете теж створювати тільки парами. Тобто збудження є ось такою парою спіною, відповідно, оскільки збудження є парою, то спектр континуум, да, це не, ви не маєте гарно визначених квазичастинок, у вас є якийсь континуум двохчастковий. Ну і в принципі можна виводити ці частинки в геп, тобто можна давати їх щілину, якщо у вас система має якісь фрустровані взаємодії, типу тут взаємодії других сусідів. Якщо вона стає досить сильною, то у вас ось така картинка з фермі-морем цих спінонів, які є в основному стані, перетворюється на те, що в основному стані спінонів немає, і тоді оці пари існують з певною щілиною, як збудження з чергою. Якщо пробувати розповсюджувати ці ж ідеї далі на вищі розмірності, то ситуація стає складнішою і ще цікавішою. Якщо ви просто напишете, ну, аналогічно тому, як писалося для одновимірної системи, напишете так само дію через оцей одиничний вектор, то на перший погляд і перші роботи вони прийшли якраз до такого висновку, що цей топологічний член, який робив ці всі красиві ефекти, що він як ніби вмирає. Тобто він є, але коли ви підраховуєте від нього внесок, він всюди тривіальний. Приблизно так, як було для цілих спін. Да? Топологічний внесок є, але коли ви починаєте рахувати, виявляється, що на будь-якій конфігурації він нам дає одиницю. Тобто сам нічого не робить. Потім прийшло розуміння, що там насправді більш хитра ситуація. Порушується, значить, що є елементом, коли ви будуєте континуальний опис будь-якої такої спінної системи. Ви робите певне припущення, таке дуже сміливе, що основний внесок в ваші всі фізичні величини дається якимись гладкими польовими конфігураціями. Якщо вам повезе, то це дійсно так, і ви працюєте гарно в вашому континуальному наближенні, і дійсно так є. Якщо ситуація інша, то ви змушені відходити від цієї картинки континуального опису. Ну, питання тільки там, яку ціну ви платите, більшу чи меншу. Виявляється, що можна заплатити ціну середню. Вам не обов'язково відмовлятися від опису континуального взагалі, вам досить відмовитися від континуального опису, коли ви розглядаєте топологічний член. Для цього доводиться зробити трошки там, технічну зміну, ви замість одиничного вектора використовуєте ось таке представлення одиничного вектора через два комплексних числа. Так? У вас є вектор z, два комплексних числа z і z2, у вас є теж певні розуміння одиничні, ось таке це називається цепельне представлення. Якщо ви переписуєте дію для вашого цього одиничного вектора в нових оцих полях, ну, їх теж називають спінонними, з яких верховні, і по n, да, воно розбивається. Отут у нас магнони, які несуть спін одиниця, а це у нас якась білінійна форма чогось, що має відповідно нести спін одиниця. Оцей доданок, який є аналогом топологічного члена, він, в принципі, записується для будь-якої розмірності таким броністим чином. І виявляється, що нетривіальні внески ви отримуєте тоді, коли у вас конфігурації польові містять певні сингулярності, яких ви б не хотіли враховувати в континуальному описі. Ну, що це за сингулярності? Це сингулярності ось такого плану. Уявіть собі, якщо у нас є двовимірна система, да, то ми шукаємо інстантони, а це тоді тривимірні штуки. Тобто ви, наприклад, ось шукаєте шлях від такої конфігурації до такої. Те, що у вас виходить на цьому шляху, це такий йожик. Ну, їх називають монополями, хічхогами, да? Значить,
Суть в тому, що ну, блохівська точка, якщо аналог з класичним магнетизмом. Тобто, виявляється, що внески і нетривіальні в топологічні член йдуть саме із ось таких івентів, із ось таких, такого типу інстантонів. І при цьому оці внески починають, оскільки тут вже важко говорити про гладке поле, бо тут поблизу центра цього кішкога вже похідні дуже високі, ваша контурна контурнальний опис поблизу кора цього монополя, він накривається. Тому результати стають досить сильно залежними від градки. Тобто, чи ви сидите там, якщо нам раніше нам було все одно, чи ми там сидимо на градці там, квадратні, чи трикутні, чи гексагональні, чи якісь. Значить, тут вже будуть результати залежати від градки. І в загальному випадку ось ми маємо щось аналогічне до переходу Костерица Тауліса, тільки ті частинки, які, у яких відбувається деконфайнмент, є вже не випарами, а ось такими цими монополіями, оці ніжечки. Виявляється, що якщо порахувати, що ж це таке фізично, от якщо в мене є якась густина оцих ніжечків, на взяти, ви вже маєте тоді розглядати градку, виявляється, що густина оцих монополій, вона напряму пов'язана з демеризацією. Тобто у вас відбувається перехід, в якому порушується трансляційна інваріантність градки. От приблизно так, як у нас були демеризовані оці стани для спіна одна друга, тобто у вас вихідна модель трансляційна інваріантна, якщо у нас би реалізувався такий стан, то це спонтанне порушення трансляційної симетрії. Значить, виявляється, що ось деконфайнмент з таких монополій, він приводить до демеризації в загальному випадку. Технічно це виглядає так, що ви будуєте якусь модель, яка виглядає майже як квантова електродинаміка. Вона тільки відмінність в тому, що вона, кажуть, компактна, бо у вас оці аналог ваш векторного потенціалу, він визначений як ніби як на коді. Він еквівалентний, якщо ви висуваєте на платформі. І це якраз приводить до оцього ефекту з монополями, які при певній величині ніби температури, яка насправді пов'язана з якимись параметрами вашого гентельмена, відбувається оцей деконфайнмент модель, деконфайнмент монополів. Якщо собі уявити, що це таке, то ви при певній, значить, ну, які реалізації цього, да, можливі, значить, це були різні запропоновані реалізації цього механізму. Один із них – це коли ви маєте звичайний гезеперівський обмін плюс обмін так званий ring exchange, який, він, в принципі, з'являється завжди в моделях. Якщо ви, скажімо, виводите гайзенберівський обмін з Хаббарда, то це буде наступний член, який ви виведете після гайзенберівського, буде якраз цей ring exchange. Значить, якщо у вас цей ring exchange перевищує певну критичну величину, то ви переходите від, це для квадратної градки написано, від звичайного антиферромагнетика Нєвського порядку, ви переходите до цієї фази з деконфайнд монополями, яке, що транслюється в порушення симетрії градки. Да? Тобто у вас ось така демеризація. У вас виникають якісь оці синглетні бонди. Ясно, що у вас 4 в загальному випадку, да, було таких. Тобто у вас 4-кратно виведено у нас такий стан, так, і плюс поворот. Да? І от тут у вас цей аналог знов-таки цієї Костерліц-Таулісівської температури, тільки тепер це не температура, це квантовий фазовий перехід по параметру вашої моделі. Ну і відповідно, ось ця штука, це у вас є квантова спіна меридина, а в цій точці вона, як кажуть, фракціоналізована. У вас в цій точці є вільні ось ці вихори, да, ніби, і збудження є спіноними, це так звана фракціоналізована спінова рідина. Ну ось приблизно те, що я хотів розказати. Я розумію, що було багато технічних речей, тому хочу, так мовити, сказати, який меседж take-home з цього всього. Значить, топологія, вона відіграє дуже важливу роль в квантових магнетиках. Одновимір в нульвимірних, вибачте, проблемах ці ефекти дають можливість контролювати аналоги кубіків, можна так сказати, за допомогою зовнішнього поля або струму, я не розглядав на ці ефекти. В одно- і двовимірних системах ці ефекти приводять, топологічні ефекти приводять до існування різних класів
квантових спінових рідин і нетривіальних фазових переходів. Дякую вам за увагу. Дякуємо. До вас запитання. У мене питання стосується вихорів. Якщо проводити аналогію між магнітними вихорями і вихорями у надпровіднику, чи мають ці магнітні вихорі можливість рухатись по кристалу, який це рух, в'язкий чи ні? І вище температури костерлі ставляться, чи можна розтягнути вихорі протилежного знаку в різні кінці, скажімо, в нерідному полі? Дякую. Значить, з кінця. Вихори різного знаку, значить, на поле вони реагувати не будуть, тому що вихори різного знаку не мають, скажімо, різної намагніченості. Тобто ви, значить, там вихор і антивихор. Стрілочка вгору, Q1, друга і мінус 1. Тут це звичайно можна, да? Тобто ці мають реально різну Z-на магніченість. Якщо ви там, скажімо, створите якийсь градієнт HZ, да, то вони будуть, ви будете створювати градієнт відповідної концентрації, да, вони не будуть їх розвивати. Це можливо. А вихори і невихори – це оці речі. Да? Вони не відрізняються, вони кожному стрілочку, як забув. І який рух, значить, це сильно залежить, от як рухається вихор, сильно залежить, я бачите, я тут не конкретизував, це феро чи антиферомагнетик. Це буде сильно залежати від того, що за система. В антиферомагнетику вихор рухається, ну це схоже на рух, скажімо, звичайної частини. Да? Тобто це інерційний якийсь рух, йому можна приписати масу. В феромагнетику там набагато складніше рівняння, які описують рух вихора. Там як ніби відсутній інерційний член, зате там якісь дуже дивні інші члени є, там крім гіросили. А можна так сказати, чому ферромагнетику немає маси, а антиферромагнетику немає? Чи не поки? Значить, ну дивіться, антиферромагнетику просто оскільки як ніби вихідна теорія, да, для антиферомагнетики, це нелінійна сігма модель, вона Лоренц-інваріантна, вона побудована, ну, як ніби, як наші звичні теорії поля. Відповідно, коли ви там робите якусь частинку, да, хай це якась, да, польова конфігурація, далі ви можете розглядати автоматично більш-менш, да, розв'язки, при яких ви надаєте їй якусь швидкість. Якщо у вас є статичний якийсь розв'язок, ви можете зробити розв'язок з певною швидкістю, у вас є ця гранична швидкість, у вас все як в звичайній Лоренц-інваріантній теорії. Для феромагнетика рівняння вони зовсім інші. Тобто там немає Лоренц-інваріантності, і там тому із-за цього там все інакше. Для феромагнетика немає масового. Для феромагнетика, ну, можна сказати так, або немає, або вона нескінченна, це як хочете, так кажіть. Просто член відсутній в рівнянні. А дисипація, в'язкість є? Дисипація є. Дисипація є. Тобто можна, якщо ви зовнішнім полем його пробуєте рухати, да, він буде якісь осциляції там робити під дією зовнішнього поля. А інерції немає? А інерції в нього немає. В нього зате є гіросила, тому він там, значить, його стандартна траєкторія руху – це коло, і далі він ще навколо цього кола може робити, як це сказати, прецесія, нотація, ну, осциляції навколо кругової траєкторії. Там зовсім не динамика. Ще питання. Я хотів спитати, я багато чого не зрозумів, треба буде тебе якось запросити для такої цільової аудиторії, мається на увазі цільової для тих, хто хоче розібратися, але нічого не розуміє. І так ще спочатку ще просилати. Але попередній лектор перший, це Шефер. Він розповідав, в нього, по-перше, було трошки інше. Коли цей перехід Костеліца Хаоса, значить, ну, він казав, що це пара, але він повністю з'єднав, і я так зрозумів, що це така конфігурація, якщо їх повністю з'єднати. Один вихор і антивихор, вони один на одну співпадають по картинах. В тебе є пара, в цьому є якась різниця? Ну, ні, ну,
як насправді конфігурації, які у вас присутні при низькотемпературній фазі, вони не обов'язково ці вихори, тобто якщо вони в одній точці, ну це вони тоді знищують. Вони ж не знищують, бо саме вони тільки що лишається якась конфігурація, в якої, значить, нуль буде. Ну, це нульова конфігурація, це означає, що, в принципі, можете і стріляти. База буде нуль, але там лишається якась конфігурація. І це, якщо, дивіться, якщо ви взяли два вихори з Q плюс одна друга, да, то у вас залишиться конфігурація з ненульовим Q, і вона не буде тривіальною, ви її не деформуєте в однорідну. Якщо ви взяли вихори з Q плюс 1 друга і мінус 1 друга, то ви можете деформувати конфігурацію в тривіальну. Да? Тоді вони у вас як ніби анігілюють і нічого не залишилося. І в принципі, при в цій низькотемпературній фазі у вас є внесок конфігурації, де відстань між вихорами не дуже. Q це топологічний заряд. Оце є. А як не визначається? Ну, для такого вигора одна друга, він як ніби добуток оцієї того, що називається вортісіті, того, що вихор антивихор, да? І, грубо кажучи, знаку стрілочки в центрі. Ну, він, мається на увазі, він не має відношення до того, що якщо робушково, наскільки повертається? Так, оце вартісіті, да? Оці дві конфігурації відміняються вартісіті. Наскільки, якщо вартісіті, да? На два тлі чи туди крутиться, чи назад. Так, от я так розумію, що якщо ти накладаєш там до тебе два тлі, мінус два тлі, то такі дві структури обмінували. Оце дві варіанти. Відповідно, залишається функціонує якась структура. Якщо ви зробите їх різними боків, да, отут, так як вони намальовані, тут в центрі нічого немає. Да? Насправді це теж такі конфігурації реалізуються, якщо у вас буде досить сильна легкоплощинна анізотропія, вона реально вкладе спільну площину, у вас в центрі не буде стрілочки нікуди, буде квантово усереднений нуль. Да? Якщо ж у вас не така ситуація, у вас в центрі кудись стирчить стрілочка, тоді чи буде тривіальною ця конфігурація суперпозиції чи ні, вона залежить від цих Q, від того, як ви розставите тут стрілочку. Бо Q — це добуток вартісіті на знак цієї стрілочки, да, на Z-компоненту. Ну, значить, може бути, я так зрозумів, що у кожній конфігурації знак може бути угору і вниз. Тому якщо ви підберете таку з того, щоб у них Q були одного знаку, да, то у вас вийде нетривіальна конфігурація, яка залишається, да? То вона не зводиться до тривіальної. Якщо сума Q буде 0, то ви їх аннігілюєте, нічого не буде. А, ну добре, ще питання до цього, я не розумію, чому скамельон – це вибор і антивихор. Це для того, що… В одному вигляді? Ні, значить, справа в тому, що цей розв'язок, який тут на як правило, найчастіше показують, він як ніби підлаштований вже під те, що у вас є easy axis анізотропії. І у вас цей розв'язок підлаштований під те, щоб у вас на нескінченності, да, на відстані від центру, щоб у вас всі стрілочки стояли. Так, для перемоги. Якщо ви, скажімо, візьмете іншу, ці краєві умови, да, ви, наприклад, кажете, у мене easy play. Я зробив трошки easy play. Тоді ви можете написати інший скерміонний розв'язок, який підлаштований як ніби під easy play. І тоді у вас буде два центри. Тобто, в принципі, ось це не є самий загальний. Оцей випадок, це як ніби один вихор знаходиться тут, а другий як ніби на нескінченності. Але, в принципі, сама загальна конфігурація, це коли у вас є два центри. У вас є одна точка, де стрілочка так, і одна точка, де стрілочка так. І між ними відбігається вся сфера. Так, щоб у вас це було Q-одиниця, все в собі. Ясно. А, ну і останнє, ширина. Це яким параметром ширина вихора визначається? З кільмьона чи вихора? Та будь-що. Значить, з вихором, ну, з вихором це там фактично конкуренцію K і J, да? Тобто анізотропії і відмінного інтеграла. З кільмьоном ситуація цікавіша, тому що це окрема тема. Скерміони, якщо ви просто візьмете
обмінну взаємодію, скажімо, з ентропією легкоосно, ця конфігурація не буде стабільною, вона має тенденцію до колапсу. І для того, щоб її стабілізувати, вам потрібно розглядати додаткові взаємодії. Тобто це або Дзелошинські моря, або ще щось, так? Або фрустрація, або ще щось. Тому цей розмір цього співміона, це буде досить, так сказати, тонка така величина, вона буде залежати саме від конкуренції, скажімо, анізотропії і оцих додаткових взаємодій, які будуть для того, щоб його стабілізувати. Інакше це буде чисто метастабільний розвиток. Те, що тут намальовано, це якби для ідеального випадку, коли у вас все ізотропно, тоді ви просто, значить, тоді цей розмір, він, оскільки це масштабний інваріантний розв'язок, да, тоді енергія не залежить від розміру, і у вас всі конфігурації будь-якого розміру такого не носять один. Якщо говорити про реальні матеріали, там, де стерміони, то в принципі від там, 50 нанометрів, там, 200 нанометрів, ну, вище це, менш цікаво, да, це, всі хочуть маленькі стерміони. Ну, а для виходів це розмір тунельних фондиців? Для виходів це фактично розмір тунельних фондиців. Може бути досить великий. Ну, так, але в принципі там теж є. Ну, оці розмови знов-таки задав про повільний магнетизм, коли досить невелика кривизна, але вже є центр бійнгу для таких. Центр чого? Коли згинаєш плівку, скажімо, викривлених у цих оце те, що на домедицинському. Ви можете тоді такими маніпуляціями можете впливати на розмір. Тобто ви можете його ніби заганяти, ви створюєте потенціал, який його по суті конфайнить, і ви його стискаєте. Так, добре, дякую. Питання є? Дякую за лекцію. Я хотів задати два питання. Перше, коли ви переходите від континуальної моделі до дискретної в 2D випадку, то там як сам виберете параметр розбиття? І чи цей параметр розбиття впливає на кількість сингулярностей і оцих лігачків, що утворюються? І друге, як саме співвідноситься класичний перехід БКТ і у квантовій моделі для двовимірних систем? Чи вони повністю корелюють між собою, чи ні? Дякую. Значить, дивіться, щодо переходу до дискретності, да, це мається на увазі, що справді, коли ви розглядаєте ці вектор-потенціали, які перші виконують моделі, то ви маєте по-хорошому їх розглядати на граці. І замість цих векторних потенціалів, реально, коли технічно розглядають цю задачу, розглядають ну, ці поля фактично, які є фазами оцих спінових полей. І ви розглядаєте різні конфігурації оцих полей хі, які вже далі от різні паттерни конденсації цих полей хі на градці. Да? Тобто вже ви не робите градієнтний розклад для оцих полей хі. Ви розглядаєте їх як чисто градкову задачу, і конденсація оцього хі, вона по-різному йде от на різних, скажімо, така, да, квадратна градка. У вас цей паттерн, відповідно, там, тут у вас конденсація хі, тут конденсація хі, тут. Це відповідає тій демеризації, яка ось такий паттерн. Да? Чи ви розглядаєте якісь інші? Тобто це різні мінімуми вашої дії, які вам треба розглядати от для цих полів, вектор потенціалу, вам треба спускатися на рівень градки, бо інакше нічого не буде. Тобто ви не можете перейти до конкурсу. Тепер по відмінності між переходом БКТ і цим, ну насправді я трошки змухлював, коли сказав, що це як перехід, не сказав, як перехід пустився до цього. Насправді ось цей перехід деконфальних та монополій, він не є точно таким, як БКТ. Причому ну, відмінність тут досить серйозна. БКТ це ну, такий гарно встановлений результат, ми чудово його розуміємо, да? Теорія побудована. Для ось цього переходу. Це досі, ця штука, вона має статус, в принципі, теоретичної гіпотези. Тобто це сам факт існування, грубо кажучи, ну це, якщо це існує, то це буде другим прикладом після БКТ існування переходу, який не вкладається в парадигму Гінбурга-Ландора. Це, кажуть, не декомпанд фейс транзишнс.
Тобто насправді поки що це питання відкрите. Є теорія, вона в певному сенсі аналогічна до БКТ, але проблема в тому, що немає, ну, немає чітко, скажімо так, прийнятого всім ком'юніті результату, який би от, давав цьому підтвердження. Є декілька робіт по чисельному моделюванню, де є стейтмент, що такий перехід знайдено. Там, оскільки це десь на межі можливого, да, то там, там є питання, воно не вважається ще повністю встановленим. Дякую. Ще є питання? Значить, немає. Добре. Вважаєте ви, що це питання можна дати за його пляшку? А чому б і ні? Прекрасно. Тоді дякуємо, Олексію.